Україну прийшла зима. Як завжди, несподівано. Зночі снігом почало засипати всю країну. Снігозбиральних машин на вулицях практично не видно, тож кожен бореться зі сніговими заметілями самотужки. Хто не впорався, чекає допомоги від рятувальників. Вже відомо, що в різних областях країни працівники служби з надзвичайних ситуацій витягли десятки автівок з кювету, застрягли швидку, звільняли дороги від повалених дерев. Вже без світла 430 населених пунктів у 9 областях. Чекати на покращення погоди не варто. Синоптики вночі прогнозують сильний сніг. Шок, сльози, обурення та протести. Світ ще досі не може оговтатися від американської сенсації. 45-м президентом США став Дональд Трамп. Наймогутніша країна світу обрала популіста, сексиста та расиста. До 8 листопада в це мало хто вірив. Усі соцопитування, прогнози та рейтинги пророкували перемогу Гіларі Клінтон. Але... соціологи говорять, що перемогу Трампу забезпечили переважно білі чоловіки середнього віку, без освіти. Вони проголосували за Трампа, тому що бояться глобалізації, не люблять мігрантів та не хочуть, аби ними командувала жінка. Щойно стали відомі результати виборів, почав падати долар, обвалилася мексиканська валюта, світові фінансові ринки, світ завмер. Чого чекати від досить непередбачуваної людини? Чи зможе республіканська партія тримати в узді свого скандального ставленика? Андрій Борис про сенсаційні вибори і прогнози фактів тижня напередодні перегонів, які справдилися. Ексклюзивний репортаж зі Сполучених Штатів. Дев'яте листопада 2016-го. Такі заголовки світових ЗМІ ще за день до американських виборів здавались багатьом маячнею. Дональд Трамп не може виграти праймеріс. Він не виграє вибори. Я все ще не вірю, що Дональд Трамп буде президентом. Та у середу повірити довелося. Я щойно мав чудову розмову із новообраним президентом Трампом. Майже усі опитування віддавали перемогу Клінтон. Чому вони схибили? Це питання будуть обговорювати ще наступні 4 роки. Та які прогнози фактів тижня справдилися? За даними соціологів, прихильники Трампа набагато активніші, ніж у Гіларі. Ймовірно, на дільниці їх прийде також більше. Вівторок, 8 листопада. В Америці настав день, про який говорили останні півтора роки. Біля виборчих дільниць черги. Великі черги. На багатьох дільницях не вистачало електронних машин для голосування, а деякі ще й ламались. Експерти із кібербезпеки попереджали, американська виборча система технічно застаріла. Кандидату республіканцю це не сподобалось. Трамп у день виборів знову заявив, що результати намагаються сфальсифікувати. Це відбувається у багатьох місцях сьогодні. Ви голосуєте за республіканця, а машина реєструє демократа. Підтвердження цих слів правоохоронні органи не знайшли. Недовіру Трампа до виборів згодом висміяли у соцмережах. Мовляв, погляньте на це фото. Він навіть своїй дружині не довіряє. Та на думку американських політологів, Трамп своєю заявою ще більше підігрів своїх виборців, чим змусив їх активніше голосувати. Трамп висушить це болото у Вашингтоні. На деяких дільницях через поламки системи голосування просто подовжили. Кандидати до того часу вже роз'їхались по своїх штабах у Нью-Йорку. Усі біля телеекранів. Стежать за результатами. Графіки оновлюються щопівхвилини. Емоції в обох штабах змінюються ледь не щогодини. У таборі демократів від переможних настроїв дня до ночі підрахунку майже нічого не залишилося. Червоним кольором позначені штати, що підтримали Трампа, синім – ті, що за Клінтон. Результат перегонів стає зрозумілим близько першої ночі, коли у червоний фарбуються останні ключові штати. Трамп виграє практично у всіх так званих непевних штатах із мінливими симпатіями виборців. Кожен штат, в залежності від населення, представлений певною кількістю членів у так званій колегії виборників. Вона й обирає президента. Важливо перемогти у кожному окремому штаті, тоді усі 100% голосів виборників від цього штату переходять до переможця. Вирішальним у цих перегонах став програш Клінтон у найбільш населених штатах Сходу країни – Флориді та Пенсільванії. Хоча там у неї розрив із Трампом усього у межах відсотка. Якби в Америці було пряме голосування, Гіларі Клінтон перемогла би із перевагою у понад 300 тисяч виборців.
Востаннє таке траплялось у 2000 році, коли Альберт Гор, який програв Джорджу Бушу, мав більше голосів американців. Подібну систему виборів Дональд Трамп сам раніше критикував, але саме вона сьогодні допомогла йому виграти. Щойно отримав дзвінок від Клінтон. Вона нас привітала з перемогою. Я привітав її та сім'ю із закінченням дуже-дуже важкої кампанії. Вона добре билась. У штабі Клінтон шок, розпач та розчарування. Ще вчора тут готували святкувати. Цієї нищівної ночі вона так і не вийшла до соратників. Всім слід піти додому. Нам треба виспатись. У перемозі Клінтон не сумнівались більшість американських медій. Гіларі 8-го числа навіть підписала перший екземпляр номеру журналу «Ньюзвік». На обкладинці її фото із підписом «Мадам Президент». Більше 100 тисяч копій видання передчасно розповсюдили, за що довелось вибачатись. Впевненості у перемозі додавали і соцопитування. Майже усі віддавали перемогу Клінтон від 2 до 12%. Як і у випадку із Брекситом, у Британії вони схибили. Такий справдився прогноз американського соціолога, з яким минулого місяця «Факти тижня» спілкувались у Нью-Йорку. Виборці Трампа дещо деморалізовані через останні скандали, тому не приймають участі в опитуваннях. Схожа ситуація була в Британії перед референдумом про вихід з ЄС. Попри дані опитувань, люди таки проголосували за Брексит. Із Клінтон натомість злий жарт зіграв останній скандал, вважає політичний консультант Джейсон Смарт. Наприкінці жовтня нову справу проти неї щодо незаконного використання особистої електронної пошти для секретного листування відкрило ФБР. Перш за все, вона не змогла мобілізувати власних виборців, аби ті прийшли та проголосували на виборах. Демократи залишилися удома. Частково збувся і ще один прогноз експерта. Раніше він попереджав нас про можливі бунти в Америці у разі перемоги Клінтон. Частина виборців Трампа безумовно буде переконана, що їхні голоси були вкрадені, якщо виграє Клінтон. Деякі змиряться з тим, що вони програли, але деякі, найбільш радикальні, візьмуться за зброю. Так, сотні, не тисячі, але вони натворять біди. В багатьох містах Америки і дійсно тривають бунти. Отільки мітингують не прибічники Трампа, а Клінтон. Нехай йде до біса, ми були так близько до обрання першої жінки президента. Натомість маємо білого націоналіста. Акції протесту проходять у десятках міст. Масові безлади, вибухи саморобних снарядів, підпали автівок, сутички із поліцією відбуваються у містах Каліфорнії, Нью-Йорку та у місті Портленд. Десятки заарештованих. Багатьох прихильників Клінтон накрила панічна хвиля. Треба тікати. У ніч на 9 листопада упав інтернет-сайт Міграційної служби Канади. Та американський інтернет заполонили подібні розпачливі ролики. Клінтон з'явилася на публіці вже на ранок. Іноді здавалося, що вона ледь стримує сльози. Але Гіларі спробувала заспокоїти своїх прихильників. Я розумію, наскільки ви розчаровані. Я так само почуваюся, як і десятки мільйонів американців. Це боляче і так буде довго. Але я хочу, аби ви пам'ятали, наша кампанія ніколи не стосувалася однієї людини або навіть одних виборів. Вона стосувалася країни, яку ми любимо, країни з великими надіями і великим серцем. Пережити поразку Клінтон, напевно, буде легше принаймні трьом демократичним штатам. У Каліфорнії, Масачусетсі та Неваді легалізували марихуану. За це на референдумі проголосували більшість тамтешніх мешканців. За 3 місяці на сходах перед Капітолієм пройде інавгурація 45-го президента Сполучених Штатів. Тут приносять присягу усі американські лідери, вочевидь віддаючи шану Конгресу, який засідає у цій будівлі. Реальна повнота влади президента США залежить від того, чи матиме він тут підтримку. Разом із виборами президента США у багатьох штатах обирали сенаторів та конгресменів. За їх результатами республіканці зміцнили лідерство в американському парламенті. Такої нищівної поразки демократи не зазнавали давно. Вони втратили усю владу в країні.
Новообраний президент уже зустрівся із однопартійцем та лідером нижньої палати Конгресу Полом Райаном. Раніше у них були протиріччя, зараз говорять, що працюватимуть спільно. Я у піднесеному настрої. Перед нашою країною відкривається стільки можливостей. Пальмову гілку, принаймні на телекамери, протягнули один одному Трамп і Обама. Дональд, який раніше заявляв, що чинний президент незаконно обраний, цього тижня назвав його хорошим хлопцем. Барак Обама, який у своїх промовах іронізував з приводу можливої перемоги Трампа, на зустрічі був стриманий. Я щойно мав чудову розмову із новообраним президентом Трампом. Вона охоплювала чимало тем. Серед них ми обговорювали й організаційні питання. Своє майбутнє господарство оглянула і новообрана перша леді, екс-модель зі Словенії Меланія Трамп. Вона спілкувалась із Мішель Обамою щодо переїзду у Білий Дім. Зовсім швидко сімейство Обами залишить Білий Дім. Та із Вашингтона виїжджати вони не збираються. Будуть винаймати ось цей розкішний маєток у фешенебельному районі американської столиці. Лише за приблизними оцінками ріелторів місячна оренда цього будиночку коштує 22 тисячі доларів. Сусіди Обами, сенатори, бізнесмени і навіть російський аташе з військових питань на його резиденцію «Факти тижня» натрапили за 100 метрів від будинку Обами. Будинки в околиці коштують мільйони доларів. Тут живуть політичні еліти, посли, дуже багаті люди. За які гроші Обама оплачуватиме цей маєток? 44-й президент запевнив, що без роботи не залишиться. В останньому інтерв'ю віджартувався. Піде таксувати. Зі Сполучених Штатів. Андрій Борис, «Факти тижня».